Домой молите! Україна! Україна! Зараз жити в Херсоні небезпечно і страшно. У людей не вистачає ліків, у людей немає коштів. Людей катують, гвалтують, вбивають, викрадають просто за те, що вони йдуть по вулиці, дихають повітрям. Херсонська Україна! Херсонська Україна! Каже, я прийшов на роботу, але я не буду працювати під автоматом. Я кажу, я не раб, я працюю під автоматом. Так а чого ти тут ходиш? То, що, каже, з голоду здихай. Оці от сталінські ці штуки, коли вночі в двір багатоповерхівки заїхала машина, вийшли, ну, говір росіян там, вони, ну, їх чуть, і вони пішли по під'їзду, і всі такі, шух, розумієте, всі такі от напряглися, чи вони до тебе постукають. До тебе стукають ворота, ти дивишся, там стоїть чоловік 10 толпа, і ти виходиш, і вони такі вічливі дуже, в масках, з автоматами. Підіть до мене! Прийшли, забрали, наділи кайданки і повезли. Ох ти, йоки-палки! Завозили, кудись далеко відвозили, з мішком на голові оставляли на вулиці, під яким стовбом, і казали, ми зараз уїдемо, а ти сиди 30 хвилин, бо якщо знімеш мішок з голови, ми тебе вб'ємо. 13 березня мені спалили будинок колаборанти разом з окупантами. Фактично, містом керую в даний момент я. Їй погрожували розправою і спалили будинок. Героїня цього проєкту в Україні кілька місяців прожила в окупації, зуміла виїхати і сьогодні фактичний керівник українського Херсону. У вимушеній еміграції в Вінниці Галина Лугова виконує обов'язки викраденого мера і продовжує об'єднувати навколо себе виїхавших херсонців. Це наше таке невеличке, скромне офісне приміщення, де ми працюємо разом із волонтерами. А ваша Ляля народилася вже тут? Так, да, вже тут 30.06 ми тут вже народилися, так. Да. А виїжджали з Херсону вагітною? Вагітно, так, да, на Пасху ми виїжджали. 30 тижнів з половиною. Майже 31 тиждень. Чому ви вирішили виїжджати? Тобто, тому що там не було умов для того, щоб народитись? Лікарні пусті. В мене проблеми з гемоглобіном були. І якщо б ми його не піднімали, він і так був вже дуже низький. Все, що ми тут бачимо, це допомога простих людей. Вони відгукнулися і нам те, що ми просили, щодня сумками несли, несли, несли. І вже наші херсонці приходили сюди, тому що прибували от з Чернобаївки просто у капцях, у штанях і в одній футболці. Більше нічого. Отак людей привозили без нічого. Цей кабінет і приймальня. Це така мерія в еміграції, можна так, так сказати? Так, це можна так сказати. Мерія в еміграції, якщо так можна висловитися, так воно і є. Дуже таке, ну, скромне, якби, приміщення, але ми дуже щасливі, що нам допомогли і ми маємо можливість. Це ваш прапор? Так, тут це... вже придбали сьогодні. Так, це наш прапор, ми його придбали, і я його повісила за своєю спиною, це моє робоче місце. Якби, то, звичайно, такий прапор ви не могли вивезти? Звісно, ні. Звісно. І за це б, і ще невідомо, чи жива б я залишилася, якщо б я везла цей прапор. Саме перший день, 24 лютого, ми прокинулися від того, що почули вибухи. Чорнобаївка. Десь 5 кілометрів від нашої хати ми почули вибухи і потім почули сирену. Це був перший і останній раз, коли ми чули сирену. Вибачте.
Це було настільки страшно, так? Да? Це було дуже страшно. Ми живемо в передмісті Херсона, в приватному будинку. Ми на вулицю вибігли, ми побачили стовпи чорного диму. Інтернет-зв'язок уже не працював. Я не могла додзвонитися своєму водієві. Але він приїхав за розкладом, як і мав. У міського голови я спитала, які мої подальші дії, що я маю робити після зустрічі з депутатським корпусом. Він сказав: «Гал, іди домой, будь сім'єю». Ну, і я так і зробила. Я поїхала додому. І вже це був обід. Я кажу, що будемо робити? А вибухи лунали все більше, більше. Кажу, що ми будемо робити? Він каже, ти збиралася готувати їжу, бери і готуй. Я почала готувати їжу і підійшла до великого вікна на кухні. І це вікно виходило у нас на самий Антонівський міст. Моя п'ята хата від Антонівського мосту. І коли я підійшла до вікна, я не могла повірити своїм очам. Це нереально було, щоб під час мирного світлого неба над головою у твоїй країні раптом побачити ворога, танк в мирний час. В цивілізованому світі це в голові не вкладалося. Я закричала чоловіку, ти це чуєш, ти бачиш, що відбувається? А вони їхали і гатили, вони вже стріляли. На другий день вранці я йду з роботи, помінявся. А той ще боявся йти. А, це вони ще не були в місті, вони тільки обстрілювали. І, коротше, йду і зустрічаю, на зустріч йдуть люди з ленточками українськими, з прапорами. Це ж я на роботі, знаєте, ну нічого, я не знаю, що там твориться, де в центрі, хоча це не дуже далеко. Йдуть на зустріч, слава Україні, і от я думаю, да на, розумієте, такий підйом, місто таке, от таке, я ніколи не думав, що таким буде. Ну, а тоді далі мітинги вже були кожен день. Так мало того, що вони нас рані, вони боялись нас. Вони так стоять за ОВДЖ адміністрацією і виглядають за машин за нами. А ми, нас багато, ми з прапорами, ми кричимо те, що ми хочемо. Ми, і вони такі виглядають. Ну там бачимо, ну як очі я не дивився отаке. Там можна було зрозуміти, що вони не зрозуміють. Типа вони прийшли освобождати, а тут півміста зібралося, їх не хочуть бачити. Ну, це в піку було. От ви стоїте, а ми вас не боїмося. От ви там з автоматами на нас, ви там на... А ми не боїмося, ми вільний народ, розумієте? Ну, про що мені бояться? Я все бідом. Ну, що мені бояться? А люди точно такі. Я напевно, був не самий там такий. Там були хлопці, бачили на БТРі справа. Там якісь, можливо, там ФСБ, я не знаю. Але вони почали от працювати з нескореним, тобто це не військові вже, да? Це більше почали працювати з опозицією. Те, що вони в Росії вміють робити, тобто почали точково викрадати, бити, катувати людей. І трошки, ну, тобто оці мітинги, вони стихли, і люди почали більш масово виїздити через репресії. До тебе стукають ворота, ти дивишся, там стоїть чоловік 10 толпа, і ти виходиш, і вони такі ввічливі дуже, в масках, з автоматами, і питають, ми можемо зайти? Я говорю, а якщо я скажу ні, ви не зайдете? Вони почали всі сміятися в відповідь. Ну, і, звичайно, вони зайшли, передивилися все, приватний будинок, повністю двір, гараж. Подворовий обход, як вони це казали. Ну, мабуть, де вони бачили, що живуть люди і родини, ну, де старенькі, вони, мабуть, не так прискіпливо до цього всього ставилися. Де родини, ну, де було на що подивитися. Вони сказали, у вас заможна хата, ви добре живете. Кажу, ми робимо, ми заробляли, ми робили, ми будували, це все своїми руками. Ну, тобто для них, бо вони, ну, казали, у вас там
плазма у вас там, ну... А, їх добувають да, плазма? Для них, ну, це якось було дивно, що в людей все це є. Ну, тобто, що люди живуть нормальним життям. Їх це дивувало. А це були саме росіяни чи народність? Ні, це росіяни. Ну, чуть же ж, по, як вони балакали, це росіяни. Якийсь в них командир, він був дуже вічливий. Дуже вічливий. От саме ці, які приходили, вони були дуже вічливі. Це противно, гадко, але вони були вічливі. Найперше і найстрашніше було те, що закінчувалась їжа. Ну, тобто магазини прикращали працювати. Борщовий набор був дефіцитом. Ми 2 місяці не могли знайти ні буряка, ні моркви, ні лука, нічого. Бо те, що розібрали в перші дні, все. Я коли зварила перший борщ, я плакала. Міська рада працювала, і я як секретар ради, моє завдання було координувати роботу депутатського корпусу повністю. Депутати в одну мить перетворилися на волонтерів. Кожен допомагав на своєму окрузі. Моїм завданням було координувати роботу і там. І що саме основне, це ті селища приміські, які, в яких йшли бої. Вони були зруйновані, будинки вщент, там відбувалося жахіття. І от завданням було забезпечити якимось чином життєдіяльність, щоб люди відчули турботу, щоб і поновити освітлення, і водопостачання, тому що жахлива була ситуація. Туди возили хліб, там завмерли всі магазини і негігієнічних засобів. Ну, просто була катастрофа, реально. Мені спалили будинок. Колаборанти разом з окупантами. І саме палаючу суміш було кинуто. Розбили вікно на 2-му поверсі у спальню, де ми з чоловіком спимо. І кинули туди палаючу суміш. Все спалахнуло миттєво. Всі знали, хто це зробив. Тому що у мене йшла серйозна війна з цими людьми весь час. І у мене не було вибору. Або я лишаюся в Херсоні, і вони мене знищують, вони роблять з мене фашистку, вони роблять з мене нацистку, і причому це буде показово, ну і потім вони мене вб'ють остаточно. Я це розуміла. Я сказала родині, що ми негайно будемо виїжджати. Ми вже не могли зібратися на мітинг. Нас вже розганяли, нас вже ганяли, нас вже прислідували. Те, що попередили, ну то я так думаю, що то ніхто нічого не знав, що там за мною прийдуть. Ну, могли сказати, то, що по дачам уже ходили і казали, дам 1000 гривень, скажи, у кого є гвинтівка, що це охотник хто, або хто служив в АТО. Та я не знаю, а не хочеш 1000, хоч я тобі 5 дам. Розумієте, і такі люди находились би, якщо їсти нічого, які б, ну, тобі просто здали не за того, даже, що ти там тобі патріотичний. Просто щоб заробити. Розумієте, оце. З кожним кроком їх більше і більше, і більше. Мітингів немає, атмосфера, ну напряг такий, от розумієте, ти в окупації. От виїхали, вивозили ще невістки, теж дівчинка була з хлопчиком маленьким, з дитиною, машина забита. Їхали, ну, всі піли. Так, щоб зібрали документи на дом, на дачу, паспорта. Ну, от як були, так і виїхали. Ми бачимо системну роботу, щоб витиснути те населення, яке за Україну. І ця робота ведеться. Ми говоримо про те, що в певних населених пунктах 50% населення виїхало, чи навіть більше, розумієте? Тому, ну що, там. Біднота,
ну там того ж немає, немає ж зараз. Вони створюють умови, коли людей не залишається ну от ті, що залишились люди, в них не залишається вибору фактично, розумієте? Того, що хто може виїхати, а це насправді дуже великі кошти на зараз. Час там про 5-7 тисяч гривень з людини, щоб виїхати. От зараз я вам кажу, просто щоб виїхати. Тому мені дуже подобається, виїздіть, евакуюйтесь. Якщо в тебе немає 5-7 тисяч гривень, то ну, фактично виїхати туди неможливо. Більш 20 блокпостів ми проїхали, більше 20, перевіряли. Інколи заставляли все з машини висипати, от прям висипати всі речі. Машина огляд пройшла, ми огляд пройшли, і він каже, збирайте речі, і каже, педаль в пол і їдьте. Якщо ви доїдете, то вам повезе. Ось було дуже страшно, бо я взагалі не розуміла тоді, що тоді там чекати, там що. Ну а потім я зрозуміла, бо міни, які я бачила, мимо яких ми проїжджали, просто міни розкидані по дорозі. Всі з машини вискочили, жінка якісь яблуки там достає. Це просто не було, ну, там, ну, сльози на очах обнімаються. Це просто на. Так вони. Доброго дня. У нас там вже на українському сцену сльози на очах. Міський голова, він лишався, його викрали вже пізніше. Його викрали вже в червні, 28 червня. Що вам про це відомо? Абсолютно нічого. Тільки із засобів масової інформації, як от відбувалося, що це було в день, в першій половині дня. Він під'їхав до того місця, куди перебралася наша міська рада. Тобто і просто по нього прийшли і... Так, да, прийшли, забрали, наділи кайданки і повезли. І з ними ще були колеги, і їх також забрали. І яка наразі доля зараз, я не знаю кожного з них, де, хто, що з ними. От ваш формально зараз статус, ви... Якби лишаєтеся секретарем міської так, відповідно законодавства, якщо стаття 42 про місцеве самоврядування, якщо з мером щось трапляється, чи то хвороба, чи то вмирає, чи то ну, якісь обставини, я виконую тимчасово повноваження Херсонського міського голови. Я залишаюся секретарем Херсонської міської ради. Фактично містом керую в даний момент я. От відсотково ваші депутати, вони лишаються тут, чи вони лишаються там, чи вони виїхали? На сьогоднішній день у нас у міській раді 54 депутати. Залишилось 53, тому що один депутат склав свої повноваження. І відповідно на підконтрольній території переїхали, знаходяться 25 депутатів. Решта залишилися в окупації. За мой пока живой! За мой пока живой! За мой пока живой! Немає продуктів нормальної якості, дуже великі ціни. Видавлюється гривня шляхом у цього конвертаційного курсу 1 гривня, 1 рубль, розумієте? Тобто гривня нібито обіцінилась, вартість продуктів виросла в рази, і тому твоя 1000 гривень, ну, там щось воно таке, от, незрозуміло, розумієте? Тому блокуються, вони масово вилучають можливості дистанційної оплати. Почала охота полювання за тими, хто обналює, за ці 5-7-10% обналювали ці гроші. Полювання за цими людьми, їх там недавно, тижні два тому, на залізничному вокзалі людину прийшли в мішок із того, що вона обналювала гроші. Тобто для чого? Для того, щоб відрізати людей від України, розумієте? А якщо ти пенсіонер, в тебе немає пенсії, а, наприклад, ти отримав через Укрпошту, що тобі робити? Вчора дзвонив знайомому, він у нас працював, він інвалід, він працював. Кажу, Олег, як? Він каже, що Вася, дуже важко. Ну, осталось, каже, 150 гривень, 150, що ти? Ну, каже, за подачку не поїду. Ні паспорта не візьму, ні посилок, як стихати буду, але не поїду. Ну, каже, вичитав десь, що в центрі зайнятості робота, яка то є. Тим інвалідом, не інвалідом. Ну, пішов на розвиток Сембург, там на центрі зайнятості. Каже, приходжу перед
Поміщенням стоять автоматчики, заходжу, там автоматчики. Всередині заходжу, хто там сидить, наша чи не наша, не знаю хто. Каже, я прийшов на роботу, але я не буду працювати під автоматом. Я кажу, я не раб, я працювати під автоматом. Так а чого ти тут ходиш? То, що каже, з голоду затихаю. Роботи нема. Я от особисто знаю випадок, коли людина приїхала, місяці два, мабуть, була на неокупованій території, а потім за якісь обставини, я не знаю, чому так сталося, але вона, ну, дівчина вирішила повернутися до себе додому, приїхала там, ну, зчинено, змінені замки, а там виходить буряк і каже, ну що, я тут живу, каже, так це моя квартира. Ні, каже, дівчинка, то була твоя квартира, тепер це моя. А що з вашим житлом зараз? Ну, житлом поки стоїть. Якщо будуть москалі, поїду, попалю все к чортовій матері. Вдома залишився мій тато. Він там досі, так? Так. Да. Він свого часу, в 2015 році, приїхав з міста Дебальцево, я звідти родом. І він сказав, що другий раз я не поїду, я залишаюсь. Ну, зараз він залишається там, на місці. Він як вже людина похилого віку, в нього нема смартфону, він в свій час не захотів їм користатися. Він не може перевірити, скільки грошей в нього на картці, карткою розраховуватися. Ну, пенсія приходить, розраховуватися дуже в обмежених місцях, бо термінали вилучають. Це там, де тебе знають, там достають його, ти можеш розрахуватися. За грошима росіян він не йде, сказав, я не піду. Чим ви можете звідси допомогти херсонцям в Херсоні? Дивіться, звідси, допомагаючи херсонцям, які в окупації, надзвичайно складно, але ми намагаємося. Через волонтерів ми намагаємося доставляти певну продукцію, але хочу зауважити, що вона не завжди доходить, тому що орки можуть відібрати як ліки, так і те, що їм заманеться. Але потихеньку люди отримають. І ні в якому разі не можна, щоб звучало слово «влада». Я розумію, що навіть якщо Херсонщина буде звільнена, мабуть, ще ми не скоро зможемо повернутися додому, поки Херсон звільнять, так, я не сумніваюся, я думаю, що це відбудеться скоро, але той бік, лівий берег, це буде нелегко, я так думаю, його звільнити, і вони будуть звідти стріляти по Херсону. У мене дитині, донька, 12 років, заради дитини, поки буде існувати небезпека, ми туди не поїдемо. Ми сюди приїхали. Жінка до дочки, віза була на Канаду, до дочки поїхала. У мене візи не було, думаю, поки візу зроблю, поїду на Чернігівщину своїм батьків провідаю. Ну і щось воно десь не так. Думаю, там в Вінниці речі хороші, там пойду провідаю, провідаюся, треба робити операцію онкологу. Ну, тут я зачепився, воно належало. Я думаю, що так. Я думаю, що це воно. Ну, то, що воно ж кажуть. От удовольствие щось одне тільки, а все остальне від нерву. Я сумую за містом, за людьми, які у місті. Мені не вистачає мого Херсону, мені хочеться додому. Я розумію, що дому немає, але от саме повітря Херсону, саме сонце Херсону, самі стежинки у місті, самі помідори на грядках, самі кавуни, які ми їли за копійки, от не вистачає цього південного яскравого сонця нашого Херсонського, от просто міста, духу нашого. Я сумую страшно, вистачає. Хочеться додому дуже. Чесно, коли зустрічаєш людей, спілкуєшся, ну це наше, наче, ну частина тебе звідти, отут гуртом, що ти разом. Часточка Херсона в кожному, але додому так хочеться просто нестерпно, як хочеться на ті самі вулиці, де ти ходив, де ти робив, де ти прибирав місто, де влаштовував суботники, де проводив різні заходи.
додому хочеться вибачити.